точніше, перейти до методів оцінки безпечності населення польових структур, я хотіла б нагадати, які моменти важливі стосуються даних механізмів. Колоди – це загальна назва всіх споруд, які входять, загальна назва споруд, які входять всі кружки, всі сполуки фольгових кислоти, які відрізняються за своєю біодоступністю. Найбільш активною формою є тетрагідрохлор. Це ферментна форма фольгових кислоти, яка безпосередньо вступає в біохімічні процеси. Необхідно наголосити, що саме рекомендовані рівні споживання для фольгової кислоти відносяться до загальних кладів. Недостатність фольгової кислоти є найбільш поширеною серед усіх вітамінних дефіцитів багатьох країн світу. Вона є причиною розвитку, як відомо, фоліодефіцитної анемії. Також фоліова кислота здатна захистити від зроджених кадрів розвитку, тож стенція питання тягнукової групки, спіна біфіда та анцефалія. Вона запобігає також серцево-судинним захворюванням за рахунок зниження рівня цистеїни. Щодо онкологічної захворювання, відомо, що фольгова кислота має захисний вплив у відношенні до ДНК. Також за рахунок підвищення активності лімфоцитів, які мають, як відомо, клітинний, або як ще назвати, протипухлинний імунітет, таким чином побереження цих захворювань. Також необхідно додати, що фольгова кислота здатна попереджувати психоневрологічні зрушення, когнітивні. Та деменцію, депресію, також хвороба Альцгеймера, усіх двох хворобів. Це відбувається за рахунок, знову ж таки, зниження рівня холестерину в крові, також за рахунок посилення активності реакторів організму. Серед причин дефіциту фольгової кислоти розрізняють недостатньо. На першому місці це недостатньо є надходження в організм з харчовими продуктами. Також це підвищення потреби під час вагітності, лактації, під час інфекційних захворювань, онкологічних продуктів. Порушення обміну та міру смоктування, це передусім захворювання шлунково-кишкового тракту, хвороба Крона, гастрити, грає роль також алкоголь, лікарські засоби. Серед лікарських засобів це цитостатичні засоби, протисудомні, антацидні, нормальні контрацептиви. Тепер безпосередньо методи. Методи розрізняємо розрахункові і аналітичні. За допомогою розрахункових методів ми можемо оцінити фактичне надходження вітаміну в організмі. За допомогою обліку харчових продуктів, які споживає людина протягом доби, та за допомогою таблиці хімічного складу ми можемо розрахувати дану кількість. Аналітичні методи. Клініко-фізіологічні методи. Це безпосередньо суб'єктивні об'єктивні ознаки. Як правило, це ознаки неспецифічні, це ознаки анемії, за якими ми можемо лише запідозрити дефіцит фольгової кислоти в організмі. Це стомлюваність, протягливість, безсоння, втрата апетиту, рідість шкірних покривів, вагкість, сухості, сухість, смерті. Біохімічні методи є більш точні. В крові загальний аналіз здоров'я буде показувати гемоглобін, макроцитоз, лейкоцитопенію, хроцитопенію. Буде також біохімічний аналіз здоров'я спостерігатися підвищення рівня. На малюнку вказані рівні гіпергомон цистеїномії, також нормальні гіпергомон, менше 10 мікромоль на літр. Відомо, що під час вагітності, як захисна реакція, рівень гіпергомон вагітна зменшується на 50%. Складає близько 3-4 мікромоль на літр. Гіпергомон як біомаркер дефіциту фольгової кислоти ми можемо використати на індивідуальній основі, лише при виключенні дефіциту, лише при виключенні інших факторів, які можуть спричинити дефіцит фольгової кислоти. Такі як тут на цьому слайді показані фактори, при яких, в принципі, вже сьогодні виконуються, які можуть викликати гіпергомон цистеїну. Ще одним методом є визначення вітаміну С6. Є гістидинова проба. За допомогою цієї проби внутрішньо вверно вводиться гістидин в дозі 200-300 мікрограмів кілограма цитіла. При дефіциті фольгової кислоти спостерігається підвищення виділення рукаїлової і зменшується виділення метиловної кислоти.
Ще один метод визначення стриманої дози, коли внутрішня наводиться незначна кількість вуглекислої кислоти і оцінюється швидкість її виведення протягом певного часу. Взагалі виведення виділення вуглекислої кислоти із речей проводиться в широких межах і, як правило, не відображає стан запасу організму. Тому більшість дослідників відносить цей показник до найменш надійних критерій оцінки вуглекислої кислоти. На сьогоднішній день найбільш точним методом оцінки дефіциту фолієвої кислоти в організмі є визначення її в крові, в плазмі або в еритроцитах. Плазма характеризує поточне надходження, еритроцити характеризують її запас. Необхідно також сказати, що індикатором для встановлення рекомендованих рівнів споживання для цього вітаміну є саме визначення її в еритроцитах та ерітроцитах. На таблиці вказані показники фолієвої кислоти в нормі патології при дефіциті в плазмі та еритроцитах. В плазмі вище 28, в еритроцитах вище ніж 150. Згідно фізіологічних потреб, норм фізіологічних потреб населення в Україні норми становлять 250 для чоловіків, 200 для жінок. Це для презентації. Для осіб похилого віку 250-230. В Білорусі, Росії також згідно рекомендації ВООЗ, ця кількість становить 400 мікрограм. Для жінок період вагітності ця кількість складає 600 мікрограм, період лактації 500. На цій таблиці вказаний вміст фолієвої кислоти в продуктах харчування. Третя колонка вказує, яку кількість необхідно спожити продуктів, щоб забезпечити вагу фізіологічну потребу для вагітних жінок 600 грамів. Обидна печінка, продукти і зелень знаходяться ще в реальній кількості. Інші всі продукти знаходяться на кількості. Альтернативним джерелом є споживання дієтичних добавок або лікарських засобів з міцним вітаміном або медом зернових сніданків. Зернові сніданки містять близько 10% вітамінового вітаміну. Згідно рекомендації Громадської служби здоров'я США, жінкам, які здатні на вагітність, рекомендовано споживати фолієву кислоту в кількості 400 мікрограм. Ці ж рекомендації також кількість рекомендує також і ООС, сьогодні країни Росії, Білорусі. На заключення хочу сказати, що всі жінки репродуктивного віку потребують додаткового надходження вітаміну. Найоптимальніший варіант